120 учасників із Закарпаття, Львова, Тернополя, Києва, а ще Словаччини та Польщі приїхали на Великоберезнянщину, щоб взяти участь уже в третьому велозмаганні. З кожним роком, щоб про Березнянщину, про чудове урочище Термачу, де проводяться змагання, просто щоб знали по цілій Україні і за кордоном. Фінансує захід селищна рада, плюс спонсори. Учасники турніру мають подолати 21 та 41 кілометри гірської траси. Це справжнє випробування для новачків та задоволення для бувалих велосипедистів. Адже долати доведеться круті підйоми та спуски гори Явірник. Висота меншої траси сягає до 1041 метра, а більшої – 1700 метрів. Я взагалі захоплювався туризмом і от розвідуючи траси, таким чином от склалася в голові сама траса, картина, як це воно має бути. Нам допомогли Держлісгосп зреалізувати, тому що траси пролягають вітровалами, дуже складними участками, і вони нам дуже добре ресурс виділили, розчистили. Микола з Тернополя приїхав на турніри зі своїми товаришами. Кілька разів на рік, розповідає, беруть участь у подібних змаганнях. Свій професійний для подібних стартів велосипед на Закарпатті випробує вперше. Він набагато легший, по-друге, він набагато прохідніший, якщо говорити про самі покришки, про передачі, які бачите, великі зірки використовуються. Це для того, щоб можна було до гори на ці перевали нормально, комфортно виїжджати, а не йти пішки. Тобто, фактично, є однозначно в горах місця, де неможливо навіть на таких велосипедах їхати, але в основному організатори роблять так, щоб це можна було їхати. Ну і для того він є. Більше 700 кілометрів з Києва до Закарпаття подолав і Сергій, щоб подивитися нові місця Карпат, а заразом і випробувати свого двоколісного на 40-кілометровій трасі. Головна участь для перемоги, треба дуже багато роботи укласти в себе. В принципі, планую там за 3,5-4 години проїхати, такий середній результат. Головне цілому доїхати, тому що трохи порозмивало там зверху дощами, отримати задоволення. Позмагатися між собою можуть і дітлахи у 4 категоріях – від 14 років, від 10 років до 10 років та категорія дівчат. Важкою трасою, звісно, діти їхати не будуть. Вони показують майстерність у фігурній їзді. Повинні подолати своєрідний місток, проїхатися по дерев'яній дошці, не з'їхавши з неї, а ще виконати вісімку, змійку, проїхати габаритний тунель і при цьому їхати не лише майстерно, але й швидко. У своїй категорії буде змагатися і 7-річний Матвій. Це вже його третє змагання. Мені подобається возитися по лісові. Десь кожен день практично. Як каже дідусь Матвійчика, вперше онук сів на велосипед у 2-річному віці. Тоді саме він допомагав онуку, а тепер продовжує маленького спортсмена тренувати. Це дуже велика перспектива для дітей, для нашого покоління, яке буде підростати. Вони тренуються тим більше, що у нас чудова природа, чудові можливості. У нас дуже багато можливостей для того, щоб використати і саму природу, як спортивну, так і інформаційному. Через кілька годин після старту приїжджають перші велосипедисти. Емоції розповідають багато, але тільки позитивних, хоч їзда була й важкою. Емоції зашкалюють, просто великолепно. Ніде не срізав. Пару раз падав, правда. Трасу треба було, звісно, пройти вначале пішком, подивитися. Але дуже цікаво, захватуюче, крутий підйом, і дуже крутий спуск. Так що всі перешкоди були. І повальні дерев'я, і болота, і грязі. Дуже цікаво. Для всіх спортсменів організатори підготували медалі учасника. Дещо інші медалі та кубки отримають переможці. А от призовий фонд у понад 8 тисяч гривень переведуть на лікування онкохворого хлопчика з Великого Березного. Перше місце прийшов спецефекти.